прямому ефірі новини. Вітаю вас. В довжелезних чергах з обуреннями і нецензурною лайкою. Так для вінницьких пенсіонерів розпочався ранок понеділка. Люди масово пішли до прозорих офісів оформляти субсидії. В департаменті соціального захисту виправдовуються, кажуть, ажіотаж штучний. Вінничан попереджали, що з 10 вересня почнуть видавати лише талони на прийом. І робитимуть це впродовж місяця. 10 ранку. Біля центру адміністративних послуг Виженька черга із людей, які бажають оформити субсидію на зимовий період. Люди мало не штурмують прозорий офіс, кажуть, стоять під дощем з 8 ранку. Вже отримати талон на оформлення на зимовий період, на оформлення субсидії. І от так, от, смотрите, одну старушечку ми відвели в приміщення, тому що вона стояла в кофточці, в платочці. Довго, більше часу вже. Буду стояти, поки не отримаю, бо пенсія 1500, що робити? Це страшне, ми старі. Хворі люди. У мене давлення, а я стою з 8:30. Прийшли 10 вересня. Як і повідомляли соціальні служби, обурюються люди у черзі. Натомість отримують талони на прийом до спеціаліста на 16 жовтня. Вінничанка Галина Крючковська переймається, що перші два місяці опалювального сезону доведеться платити повну вартість за тепло. Зв'язали після 10-го. От прийшли після 10-го. А талончики вже дають на ноябрь. А топительний сезон починається з 15 октября. До людей у черзі виходить директорка департаменту соціальних послуг міської ради Валентина Войткова. Каже, ажіотаж створений штучно і талони видаватимуть, допоки не приймуть усіх охочих оформити субсидію. Ми роз'яснювальну роботу проводили. Проводили бігущі строки в засобах масової інформації. Але люди сьогодні, 10 число, зрозуміли, що тільки в один день видаються талони. Підключені всі спеціалісти, щоб черг не було. Але з 10 числа тиждень, два місяці ми готові приймати людей і видавати талони на опалювальний період. Також чиновниця заспокоює, мовляв, навіть якщо заявник отримає талон в листопаді, субсидію все одно нарахують. Людина завтра, післязавтра, на протязі тижня, місяця, не виключно, що може вже взяти талон на листопад і на грудень. Але все рівно нарахування субсидії її буде проведено з жовтня місяця. На сьогоднішню годину, от зараз, вже в нас видано талонів біля 3000. Через зміни у нарахуваннях, які затвердив Кабмін, та брак інформації, більшість змушена приходити до центрів адмінпослуг, а не чекати автоматичного перерахунку, говорить вінничанин Петро Скуртов. Тим, кому пенсії вже, тобто субсидії призначили, треба було смски послати, що вас не являйтеся, вам передназначать. А у кого є проблеми, тому написати проблему. І це всі питання були б закриті, тут сьогодні було 50-60 чоловік. За даними департаменту соціального захисту, минулому році компенсацію за комунальні призначили для 68 тисяч домогосподарств. Скільки вінницьких родин отримують субсидії цього року, чиновники поки не кажуть, але прогнозують, що цифри будуть менші. Валерій Кузнєцов, Юрій Добровольський. Новини. 10 вересня на Донбасі помер вінницький волонтер Валентин Белінський. З 2014 року чоловік возив допомогу на Схід нашим військовим, а в січні цього року підписав контракт із Збройними силами України. Нагадаємо, з початку вересня в зоні проведення операції Об'єднаних сил померло троє вінничан. 3 вересня військовослужбовець БАРу Олександр Шипа, 7-го Василь Віняр з Ямпільщини і сьогодні Валентин Белінський. Всі троє служили у 59-й окремій мотопіхотній бригаді. Причини смерті, за даними військомату, не кульові поранення, а проблеми із серцем. Вінницька установа виконання покарань номер 1 – одна із найбільших за кількістю довічно ув'язнених в Україні. Нині тут перебуває більше тисячі осіб. В деяких камерах проживає по 15-20 в'язнів. Подивитися, в яких умовах живуть довічно ув'язнені, до вінницької тюрми приїхали керівники пенітенціарних установ зі всієї України. Сектор підвищеного рівня безпеки, камера довічників, кухонне приладдя, електрочайник, телевізор і книги. Ось так виглядає побут ув'язнених пожиттєво. З умовами перебування довічників у вінницькій установі виконання покарань номер 1 знайомлять керівників пенітенціарних установ України. Вінницькі колеги показують, як організоване життя людини, яка відбуває довічне покарання. Таким засудженим дозволені триденні побачення раз на два місяці. Для цього у тюрмі є дві кімнати готельного типу. Також вони мають право на освіту.
крім профілактичних бесід, проводиться робота по в гуртках установи. У нас діє гуртки історичний, образотворчого мистецтва та гурток гри на настільний теніс. Внутрішній розпорядок для окремих категорій він відрізняється. Якщо взяти до уваги, наприклад, засуджені до довічного позбавлення волі, які постійно перебувають в камерних приміщень, в них чітко розпланований внутрішній графік, який передбачає як і проведення прогулянки, проведення прийому їжі, сніданок, обід, вечеря. Викладачі з звичайної школи відвідують нашу установу, де в спеціальних класах вони проводять навчання засуджених до довічного позбавлення волі. Також і тут приймають участь вже відокремлено неповнолітні. У Вінницькій в'язниці перебувають не тільки чоловіки, а й жінки. Неповнолітні – ті, кому ще не обрали міру покарання. Вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Харчування для них – головний повар. Віталій Пирогов підбирає індивідуальне. Меню розкладка міняється раз в неділю. Тобто раз в неділю виставляється меню розкладка по кожній нормі. На сьогоднішній день знаходиться 9 норм. Із них 1А – це тобто обслуга і транзитний. 3А – слідственний, 3А – неповнолітній, 4А – довічне ув'язнення. І там вже пішли дієтні норми. На сьогоднішній день у нас 1076 чоловік знаходиться в установі. Із них 1024 – це загальна норма і 50-20 – дієтичне харчування. По 591 кусочок стоїть, а це 3 рази в день. Це на одного засуджено. Це ми даємо несовершеннолітні. На довічне ув'язнення хліб ріжемо ми його на 3 частини і даємо 2 рази в день. Оце дається сніданок і обід. На кухні працюють у 2 зміни – вечірня і ранкова. Головному повару допомагає 25 ув'язнених. Харчування тут 3-разове. Є перші, другі страви та узвар. Сьогодні на обід – перлова каша з м'ясом та подливою. На друге – салат зі свіжої капусти та компот із кришаниць. Готують їсти ось у цих контейнерах. Це перша страва, котли першої страви – 300 літрів, 300, 200, 250 котел для кипятка, тобто для приготування чаю і кисіля там і прочого. То котли для другої страви по 250 літрів. В одному котлі від другої страви ми можемо приготувати 833 пайки каші на картоплі і рагу, 555 супу в 300-літровому котлові. 375. Суп, борщ, розсольник. Буцегарні вже понад 2 століття. І хоч косметичний ремонт проводять щороку, каже начальник в'язниці Ігор Григоренко, грошей на капітальний немає. В установі не все так, скажімо так, гладко, як би хотілося. Є проблеми з каналізаціями, є проблеми з освітленням. Нині у Вінницькій установі виконання покарань номер 1 перебуває більше 1000 ув'язнених. З них 400 довічників, 36 жінок, 7 неповнолітніх та 700 тимчасово ув'язнених. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини. Цьогоріч на дитяче Євробачення 25 листопада до Мінська поїде 11-річна вінничанка Даріна Красновецька. Дівчинка перемогла у фіналі національного відбору. Таку звістку Даріна отримала в прямому ефірі програми «Новий день» на UA Вінниця. Перші емоції дівчинки бачили і зафіксували наші журналісти. Ранковий ефір програми «Новий день». У гостях Даріна Красновецька розповідає про участь у відборі дитячому Євробаченні. Про приємну звістку, яку їй за мить повідомлять ведучі, дівчинка не здогадується. Переможницею національного відбору дитячого Євробачення 2018 стає пам-пам-пам-пам. Даріна Красновецька. І ми тебе вітаємо, Даріночка. Серйозно? Серйозно. Ми не жартуємо. Абсолютно серйозно. Схвильовано Даріну зустрічає тато. Мріяли, що можливо вона переможе, адже вона сильна, і я сподіваюся, що, що все буде добре. Якщо чесно, я навіть не очікувала, але це був дуже приємний сюрприз. Ми так дізнались, що наша дитина, вона Даріна Красновецька, вона переможець насправді, і нам потрібно було оголосити в прямому ефірі, що вона переможець. Це, знаєте, було так дуже хвилююче, коли ти зустрічаєш зранку цю дитину і знаєш, що вона перемогла, вона цього не знає, її батьки цього не знають, її викладач з вокалу цього не знає. Це такі емоції були, що ми ходили там один на одного, дивилися, щоб, не дай Бог, ніхто нічого не видав. Someone lost time and need to be the one will take some.
Після ефіру у Даріни заняття з вокалу. Двічі на тиждень дівчинка відвідує творчу майстерню «Зоряна мрія» міського палацу мистецтв. Її наставником та викладачем є Віра Майборода. Дівчинка дуже трудолюбива. Ось я знаю, що вона від початку заняття до кінця вона працює. Я знаю, що вона вдома працює. Ну просто треба любити те, що ти робиш, тоді в тебе все вийде. Музичний викладач нашу садочку сказала, що потрібно піти до викладача по вокалу і переглянути, адже в неї є підозри, що в мене ідеальний слух. Ми пішли, переглянули, і ось так все почало. І вже через місяць я приймала участь у конкурсі. Мені здається, життя не життя, якщо немає музики. Ось не можу я без неї. На уроках присутня мама Даріни Олена Красновецька. Коли дізналася, що журі, зважаючи на дорадчий голос глядачів, з 10 учасників визнало переможцем Даріну, не стримувала емоцій. Реакція була моя взагалі така трошки як сумасшедша. Тому що це дійсно було так. Я плакала і водночас сміялась, і мені хотілося кричати. Це дуже серйозний конкурс. І щоб твоя дитина одна, якби з усієї України, ну якби потрапила на цей конкурс. Тобто ми коли вже прийшли в фінал, і то нам не вірилось, що ми в фіналі, що ми в десятці. А тут, що Даринка буде представляти якби Україну на дитячому Євробаченні, ну це просто не знаю. Знаєте, на рівні сну. Окрім занять з Вірою Майбородою, Даріна відвідує у столиці музичну академію Олександра Пономарьова. У конкурсі дитячого Євробачення виступатиме з україно-англомовною піснею «Say Love». Перемога – це не лише моя, а й моєї команди. Перемога у нацвідборі – це важливий крок до великої мрії, переконана дівчинка. Адже в майбутньому Даріна хоче стати відомою співачкою не тільки на території України, а й в усьому світі. Але зараз, каже, її головне завдання – гідно підготуватися до участі у дитячому Євробаченні, що пройде у Мінську 25 листопада. До зустрічі у Мінську! Аліна Бабій, Валерій Черкашин, новини. Будемо тримати 25 листопада за Даріну кулачки. Побажаємо їй перемоги. На цю годину у мене все. Більше вже о 19-й. Тоді побачимось. Хай щастить!